Тихо, радуй у тех всех страданий. Будь милосердным до нас та усього світу. Зарадуй у тех всех страданий. Будь милосердным до нас та усього світу. Слава Ісусу Христу! Дякувала Богові за зцілення вийшло з лікарні. Дякую вам за молитву. Дякую вам. Вічний жертвуємо тобі тіло і кров, душу і божество, улюбленого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа. На облагання за гріхи наші і усього світу. Заради Його тяжких страждань. Будемо